13 вересня біля 11 години 30 хвилин водій автомобіля ВАЗ-2107, обладнаний для перевезення пасажирів, здійснив зіткнення з маршрутним автобусом ПАС. В результаті даної автопригоди двоє людей загинуло по попередніх даних та одна травмована. Загиблі водій та пасажир таксі. Після зіткнення легківку розтрощило вщент. До 13:30 автомобілі забрав евакуатор. Тіла загиблих забрали ще раніше. Ні їх імен, ні статі, ні тим паче винуватці аварії правоохоронці поки не називають. Водій маршрутного автобуса їхав в сторону Ліверного моста, а цей на зустріч. Я заправляв машину, почув удар, я подивився, десь вже аварія. Ви бачили, звідки їхали автомобілі? Хто куди їхав? Автобус звідти їхав, а той звідси їхав. Хто кого вдарив? Та чи гуляв автобус? Очевидці кажуть, після удару легківка задимілась. За кілька хвилин на місце події приїхала швидка. Усі обставини трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група.